У пам'ять про загиблих героїв Небесної Сотні у багатьох містах відбулася акція «Ангели пам'яті». Символічні білі паперові янголи з'явилися на площах, біля пам'ятників та у навчальних закладах. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. У Кропивницькому близько 100 людей взяли участь у акції «Ангели пам'яті». Громадські активісти та небайдужі містяни з дітьми розвішали на деревах у центрі міста білих паперових янголів. Їх напередодні власноруч виготовили учні молодших класів 16-ї школи. Крім того, учасники акції прикрасили дерева жовтими та блакитними корабликами на знак підтримки військовополонених українських моряків. Я сьогодні прийшла зі своїм молодшим сином. Я вважаю, що дуже важливо пам'ятати, якою ціною виборюється демократія в нашій країні, якою ціною відстоюється можливість брати на себе відповідальність, можливість провадити реформи, можливість будувати щастя для своїх дітей, для себе, для людей, які живуть в моїй країні. Білих янголів та поминальні лампадки учасники акції принесли і до пам'ятного меморіалу героїв Небесної Сотні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого земляка, відомого місцевого активіста Віктора Чміленка. А в Чернівцях ангелами пам'яті прикрасили одну з гімназій. Близько тисячі паперових ангеликів виготовили учні, долучилися навіть першачки. Хвилиною мовчання діти та вчителі вшанували пам'ять загиблих у Києві на вулиці Інститутській 5 років тому. Слава Україні! Паперових янголів принесли й до меморіальної дошки героїв Небесної Сотні. Ось таке багатовекторне пошанування не тільки зовнішнє, найголовніше, що ми в душі тримаємо пам'ять про наших героїв. І ось ця комеморація, підтягування з 5-річної давності імен героїв дає впевненість родинам загиблих, що все ж таки ті, хто спричинив таку біду, знайдуть своє покарання. Долучилися до всеукраїнської тихої акції «Ангели пам'яті» і жителі Дніпра. Активісти на головній площі міста розвісили на деревах 100 паперових ангелів. Роздавали їх і перехожим, щоб кожен згадав події 5-річної давнини на Майдані, пам'ятав про загиблих. Ми їм хочемо нагадати, а можливо комусь просто розповісти, можливо вони знають і не знають, не здогадуються, що таке відбувалося, що зараз, які зараз, що з 18 по 20 лютого, це найбуремніші події в Україні, які змінили все. Галина Якушко, Олена Бринза, Олена Миндалюк, Ольга Паламарюк, Володимир Кувакін, Іван Біленко, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер».